4 продовжує зустріч з міським головою Тернополя Сергієм Надалом. Доброго вечора. Доброго вечора, вітаю вас, шановні глядачі. Впродовж години ми будемо розмовляти, обговорювати важливі актуальні теми для Тернополя і для тернополян. Шановні глядачі, ви можете приєднуватись до нашої розмови. Телефон студії 43-41-00. І розмову розпочнемо з актуальної теми – опалення. Тернопіль – одне з перших міст в Україні, яке розпочало опалювальний сезон без аварій і вчасно. Розкажіть, будь ласка, чи всі тернополяни сьогодні з теплом, чи все ж таки є будинки, у яких батареї ще досі холодні? Дякую. Дійсно, ми одні з перших розпочали в цьому році опалювальний сезон. В зв'язку з тим, що була отримана інформація від гідрометцентру про різке погіршення температури, яку ми отримали ще в п'ятницю. Відповідно, в п'ятницю було підписано, в п'ятницю це попередньо було прийнято рішення про підписане розпорядження розпочатися з 10 жовтня в Тернополі опалювальний сезон. Оскільки за ці три дні температура була середньодобова значно нижча, ніж 8 градусів, ми вирішили почати швидше для того, щоб забезпечити теплом в першу чергу і садочки, і школи, і лікарні, і всі помешкання тернополян. Дійсно, подача відбулася без якихось аварій. Протягом дня відбулось підключення першого дня практично 70% житлового фонду, решта 30% наступного дня. Були дрібні і невеличкі там аварійні ситуації по декількох будинках, які були дуже оперативно усувалися. На сьогоднішній день всі будинки повністю з теплом. Якщо є якісь непорозуміння, то вони можуть бути локальні, в якійсь квартирі, де завоздушені батареї, але це зв'язано або безпосередньо з мешканцями, або з сусідами. А в цілому працює система повноцінно, ми моніторимо постійний рівень скарг, які надходять, тобто немає шквалу скарг, це буквально одиночні звернення. Їх зразу оперативно направляють до чергових бригад, які ці порушення, які ці недоліки усувають. Тому сьогодні Тернопіль – одне з небагатьох міст, де повноцінно працює опалення і в соціальній сфері, і в школах, і в садочках, і в житловому фонді. Протягом літа, незважаючи на те, що теплокомунерго було в такому дуже тяжкому стані, міська рада зробила максимум зусиль, щоб підготуватися до опалювального сезону, тому що тепловики належним чином провели необхідні підготовчі роботи, реконструкцію. Ми профінансували з міського бюджету витрати на їхню заробітну плату на проведення цих робіт. Тобто ми підготували до сезону повністю місто. Зараз розпочався сезон. На жаль, потрібно нагадати про те, що дуже високі тарифи, які зв'язані виключно з підвищенням ціни на газ, на воду і на електропостачання. Тобто жодне зростання вартості послуг самого теплокомуненерго не відбулося. Це тільки ціни зростання цін за рахунок підвищення ціни на газ і енергоносії. Більшість тернополян, напевно, ще не орієнтуються в тих рахунках, які не отримують за теплопостачання, тому що вони почнуть проходити в листопаді після завершення першого місяця. Але я би просив всіх тернополян максимально скористатися своїм правом на отримання субсидій, тому що тепер вже далі залежить все, наскільки буде якісна подача теплоносія і газопостачання, в першу чергу, від самих споживачів тепла. Тобто оплату по бюджетних установах ми забезпечимо, оплату по комерційних структурах відбувається більш-менш вчасно. А нам дуже важливо, щоб населення своєчасно оплачувало послуги теплопостачання і гарячої подачі води. Тому, оскільки рахунки будуть дуже великі, ще раз нагадую всім за можливість оформлення субсидій. Зараз тернополяни звертаються за субсидіями? Звертаються, і з початком осені кількість людей, які звертаються, збільшилася, тому що поки був літній період, це нормальне явище, люди мали інші справи, люди не звертали уваги на те, що буде холодна пора року, оскільки було досить тепло. Зараз настанням осені має збільшення кількості, хоча по наших розрахунках кількість людей має бути ще більшою. І реально ми думаємо, що це якраз відбудеться протягом жовтня-листопада місяця. Для того, щоб економити, дати можливість тернополянам економити, в Тернополі успішно реалізовується програма термомодернізації житлового фонду. Вона включає, передбачає утеплення фасадів будинку, заміну вікон у місцях загального користування чи встановлення індивідуальних теплових пунктів. Розкажіть детальніше про це, про цю програму. Частина тернополян знає про цю програму і успішно вже використовують її. Що вона детальніше, що вона передбачає? Я розпочну з того, що, на жаль, ми не впливаємо сьогодні на розмір тарифів за теплопостачання. Але ми повинні робити такі заходи, які залежні від нас, для того, щоб дати можливість тернополянам менше платити, щоб більш раціональніше використовувати тепло, і також, щоб менше витрачати кошти з бюджету для опалення наших бюджетних установ. Саме для цього ми вже другий рік поспіль реалізуємо програму з енергозбереження,
із термомодернізацією, яка передбачає заміну вікон в місцях загального користування, утеплення підвалів горищ, встановлення дальних теплових пунктів, утеплення фасадів будинків. Можна робити це все в комплексі, можна робити щось окреме. Програма діє таким чином, що 70% фінансує міський бюджет, 30% дають мешканці будинків. Один з будинків ми зараз маємо можливість бачити на екрані. Це будинок, великий будинок Володимира Великого 1. У них йде утеплення фасаду, так? Там завершуються роботи по утепленню фасаду, якраз по цій самій програмі. Хочу сказати, що будинки, які зробили утеплення фасаду ще в попередньому році, в 2015 році, вони практично за один опалювальний сезон. Ну, по-перше, люди зразу відчули, що набагато тепліше в квартирах. По-друге, йде реальна економія від 30 до 50% вартості плати за теплопостачання. Це говорять самі люди, які робили утеплення. Там, де встановили індивідуальний тепловий пункт, люди практично за один сезон компенсували ті кошти, які потратили власне люди для на свою частину на 30%. При цьому всьому люди мали постійну теплоту своїх будинку, в під'їзді, в кімнатах, постійну гарячу воду. Крім того, для того, щоб зараз дати людям можливість платити за реально спожите тепло, ми розпочинаємо масштабне встановлення лічильників тепла побудинкових. Тобто та ситуація, коли йдуть нарікання, що теплокомуненерго дає неякісну подачу тепла, тому що теплоносій гріє не будинок і квартиру, а гріє десь там вулицю чи дорогу. Тепер цього не буде, тому що буде стояти будинковий лічильник тепла. Скільки по лічильнику тепла зайшло, стільки люди будуть оплачувати. Тобто ми забезпечимо якісну подачу тепла всередину до всередину будинку. Ну і крім того, ще одна можливість, яка дасть можливість зекономити, це йде поступовий перехід від придбання газу, а перехід на альтернативні види палива, які ми також починаємо зараз реалізовувати в Тернополі. Угу. Розкажіть, будь ласка, про ці котельні. Почав працювати цей проект, наскільки я розумію, так? Чи вже в нас працюють такі котельні? Значить, зараз де налаштування до роботи вже трьох котелень, які почнуть працювати ще в цьому місяці. Загалом протягом 2016 року ми плануємо запустити в роботу 7 котелень. Це котельні, які будуть працювати на торфі. Зараз проводяться вже всі підготовчі роботи. Значить, по наших розрахунках ми зможемо зекономити, по-перше, це споживання газу, це більше 8 тисяч кубічних метрів. По розрахунку, який маємо на сьогоднішній день, економія буде становити близько 20 мільйонів гривень. В першу чергу це тепло з цих котелень піде на об'єкти бюджетної сфери. Зараз це буде особливо актуальним, тому що починаючи з 2017 року на плечі міського бюджету повністю оплата енергоносіїв за всі заклади охорони здоров'я, освіти, дитячі садочки, школи. Тому необхідно економити, тому що це кошти бюджету. Зараз ми облаштовуємо, до речі, власне, ця котельня. Угу. Працювати будуть паралельно дві котельні, тобто вони облаштовуються поруч існуючою сьогодні котельня, яка працює звикла на газі, поруч де котельня, яка працює на торфі. В випадку необхідності можна бути переключення з однієї на іншу. В даний час поки що залишається працювати котельня, яка працює на газі, не буде подавати тепло для населення. Ці котельні будуть працювати для бюджетних установ. Загалом 7 котелень заплановано. Крім того, вже в цьому році ми почнемо встановлення індивідуальних теплових пунктів в тих будинках, які де передбачено інвестування з Європейського банку реконструкції і розвитку, і там, де нас йде окрема програма з Північною корпорацією НЕВКО. Плануємо хоча б 60 таких лічильників поставити, по 60 будинків мають отримати свої індивідуальні теплові пункти, які в свою чергу забезпечать автоматичне регулювання подачі тепла в залежності від температури на вулиці, які забезпечать якісну подачу тепла, які забезпечать цілодобову гарячу воду для конкретного будинку. Скажіть, будь ласка, оці котельні на альтернативних видах палива, чи є перспектива, що вони і надалі зможуть подавати тепло до житлових будинків? Зараз ми над цим працюємо, але дуже багато чого залежить не лише від нас, тому що є регульований тариф, який встановили Національну комісію, і на даний час ми не можемо добитися можливості, щоб був... Тобто, оскільки буде зменшено споживання газу, відповідно поміняється тариф. Зараз тариф ми не можемо встановити на місцях, це тариф встановлена Національна комісія. І вони дуже жорстко ставляться до того, коли йдуть... Чомусь дивно, але жорстко ставляться, коли йде відхід від звичайного газу до іншої альтернативної енергетики. На сьогоднішній день є прийнятий вже попередньо законопроект, який передбачає можливість все ж таки передати встановлення
тарифу для бюджетних установ, які йдуть за рахунок міського бюджету, власне, органу місцевого самоврядування. Тому ми можемо говорити, що бюджетні установи однозначно переведемо. Хоча з часом будуть переведені також і житлові будинки, тому що по проєкту, який фінансує Європейський банк, також передбачено будівництво великої котельні на 8 МВт, яка буде працювати на інших видах палива, крім газу. Але це вже буде зроблено протягом 2017-2018 року. Добре. Скажіть, будь ласка, куди звертатись тернополянам у разі, якщо виникатимуть якісь проблеми з системою тепло- і водопостачання? 1580. У нас цього року відбулось дуже багато змін в комунальній сфері, в законодавстві, яке регулює комунальну сферу. По-перше, та ж сама Нацкомісія, яка встановлює тарифи, категорично заборонила теплопостачальним і водопостачальним підприємствам, тобто водоканалу і теплокомуненерго, здійснювати послуги по ремонту і утриманню внутрібудинкових мереж, оскільки мережа – це не їхня функція. Відповідно, ця функція була передана обслуговуючим підприємствам, які обслуговують будинок, так званим ЖЕКом. Саме їм було додатково добавлено в тариф плату за обслуговування внутрібудинкових мереж. І вони зобов'язані це проводити за рахунок квартирної плати. Крім того, сьогодні в Тернополі створені і діють аварійні бригади, які працюють в цілодобовому режимі. Вони умовно розділені по мікрорайонах міста. Чому я кажу умовно? Тому що більшість з них створена на базі тих самих ЖЕКів. І вони надають послуги по ремонту не тільки мешканцям будинку, які обслуговують, а на договірних умовах можуть обслуговувати будь-які інші будинки. Тому що з 1 липня у нас почало масово створюватися додатково об'єднання співвласників. В більшості ці будинки не мають фахівців, які можуть обслуговувати внутрішні мережі, і вони заключають з кимось угоди на обслуговування. Тому, якщо вони заключають угоди з цим обслуговуючим підприємством, платиться абонентська плата, і в будь-якому випадку, в будь-якій аварійній ситуації приїжджає ремонтна бригада і надає послуги по ремонту вже безкоштовно, тому що є абонентська плата, яку платить ОЗБ протягом місячного терміну. Сьогодні вже таких є 4 підприємства, які надають послуги по ремонту, ремонтні бригади, які працюють цілодобово. Їхні телефони є в рекламних оголошеннях, їхні телефони є на сайті міської ради, але в будь-якому випадку, коли телефонують тернополяни з якоюсь проблемою, чи на телефон гарячої лінії 1580, чи на чергову службу водоканалу або теплокомуненерго, їм зразу рекомендують номер телефону і спрямують безпосередньо до організації, яка має їх обслуговувати. Добре, у нас є перший глядач на зв'язку. Доброго вечора, ми слухаємо вас. Доброго вечора. Зірвався дзвіночок, тож продовжуємо розмову. Сьогодні у Тернополі відбулася така неординарна подія для міста – це відкриття перинатального центру на базі другої міської лікарні. У нас є відеосюжет, ми знімали це і показували вже в новинах. Давайте подивимося, потім прокоментуємо. Базі пологового відділення міської лікарні номер 2, що на вулиці Купчинського у Тернополі, відкрили перинатальний центр другого рівня надання допомоги. Основна відмінність між пологовим відділенням та перинатальним центром – це наявність відділення інтенсивної терапії новонароджених. Нова медична структура дозволить значно покращити рівень надання медичної допомоги як жінкам, так і новонародженим. Тут дітки будуть від 1,5 кілограма знаходитись тут. З народження, від 1,5 кілограма. Скільки вони будуть знаходити, в залежності від тої патології, яка буде та чи інша. Можливо, вони звідси будуть виписуватись, можливо, будуть переводитись на вищий рівень акредитації. Для центру придбали ліжка-трансформери, УЗД-апарат, інкубатор для новонароджених і дихальний апарат. Загалом на новітнє обладнання з бюджету міста виділили близько 3 мільйонів гривень. Ми отримали також 2 ліжка-трансформери. Вони призначені для прийняття пологів. Зручність їхня в тому, що це є функціональні ліжка, які регулюються і по висоті, і по нахилу спинки, і по пристосуваннях для зручності жінки в пологах. На базі закладу є 10 індивідуальних пологових залів і наразі лише 2 ліжка-трансформери. До слова, вартість одного такого – більше 300 тисяч гривень. Нам надали, купили кювес, циновес, який дуже хороший, він має ще рентген, не проникну плівку. Далі це наш апарат СІПАП, який називається, коли діти народжуються в недоношенні, в терміні 32-34, але в них недостатньо
дихальний об'єм забезпечити. Тобто тут подається під підвищеним тиском дихання, дихальні шляхи дитини, легені роздуваються, дитини покращується забезпечення дихання. Розвиток медицини для нас є пріоритетом, тому що у нас протягом останніх років значно більша кількість дітей, які народжуються. Відповідно, треба більше звертати увагу і породіллям, і дітям. Враховуючи те, що у нас і досвідчений персонал, і є допомога від науковців, тобто від кафедри акушерства і гінекології, тепер маємо можливість лікувати тут діток, які новонароджені, які мають патологію. Акушерське відділення другої міської лікарні двічі підтвердило міжнародне звання клініки доброзичливої до дитини. Скажіть, будь ласка, що це дає для тернополян? Відкриття такого перинатального центру. Ну, я думаю, що сьогодні можна тернополян привітати, що такий центр належить, Тернопільський міський центр, який з'явився на базі пологового будинку лікарні номер 2. Тому що тепер є можливість в Тернополі лікувати діток, які мають вроджену патологію, надавати їм безпосередньо допомогу в цій лікарні, нікуди їх не перевозити. Тобто дітки, які там чи родились недоношними, чи всі, які мають вагу більше, ніж 1,5 кг, будуть мати, є можливість їх лікувати там. Для цього куплено дуже дороге, насправді, але дуже потрібне обладнання, тому що дійсно медицина є пріоритетом, ми не можемо економити на здоров'ї наших дітей, тому що якщо ми хочемо, щоб була здорова нація, якщо ми хочемо, щоб більше дітей народжувалося, потрібно цьому допомагати. Близько 3 мільйонів було витрачено ці кошти, за ці кошти купили дихальні апарати, апарати УЗД, QS, іншу апаратуру, яка сьогодні дає можливість повноцінно працювати в реанімаційному відділенні, безпосередньо там в пологовому відділенні. Центр вже працює, він вже почав свою. Центр вже працює, сьогодні мали можливість побачити першу дитинку, яка вже ним користувалася цим обладнанням, і якій лікарі надають цю необхідну допомогу. І сьогодні ми говорили про те, що дійсно є 10 родових кімнат, лише придбано 2 ліжка. Вартість одного такого ліжка 360 тисяч. Це ліжка, які дають сьогодні всім передовим європейським вимогам, стандартам. І це лише початок. Тобто ми будемо цю роботу продовжувати надалі, тобто збільшувати обладнання, яке необхідно для того, щоб покращити якість надання медичних послуг. І не лише в пологовому будинку, але й в інших медичних закладах. У нас є глядач на зв'язку. Доброго вечора, слухаємо вас. Слухаємо вас. Доброго вечора. Доброго вечора. Сергій Віталійович, я би хотіла знати, чи сповідується в нашому місті хоч якийсь режим тиші в вечірню пору. Я мешкаю в центральній частині міста, і оці дискотеки в парку Шевченка, які останні кілька років тривають до 2:30 ночі, повірте мені, це дуже важко. Ми не раз зверталися вже усі мешканці нашого будинку, ми і телефонували черговому міської ради. Ну, скажіть, будь ласка, чи можна це питання взагалі вирішити хоч якось? Є люди, які відповідають за культурні заходи, що проводяться в місті, і чому от саме такі заходи тривають до 2:30? Дякуємо вам за запитання. Дякуємо за ваше звернення. Звичайно, режим тиші в місті підтримується. Такі заходи, про які говорите, не бувають буквально 2-3 рази в рік. Зазвичай це буває на День молоді, на День міста, на День незалежності. Ну і зрештою є все ж таки особливості проживання в центральній частині міста. Є мікрорайони в нас, які більш спокійніші, сонячний масив, східний масив. А якщо люди хочуть жити в центральній частині міста, вони повинні змиритися з тим, що там завжди буде більша кількість людей, там де більша кількість заходів, тому що місто повинно жити повноцінним життям. І я думаю, що якщо ми проводимо такі заходи 2-3 рази в рік, дає можливість молоді повноцінно відпочити, а не і ці заходи робляться контрольовано, під наглядом, що там є правоохоронні органи, що вони повністю обслуговуються, що там немає п'яних бійок або якихось інших таких речей, які призводять до якихось злочинів чи хуліганства, то це набагато краще, ніж навіть ходити по невідомих яких місцях і десь наражатися на будь-яку небезпеку або створювати якісь соціально небезпечні дії. Добре, розкажіть, будь ласка, цього року чимало ремонтних робіт проведено у сфері ЖКГ. Це оновлені сквери, бульвари, відремонтовані двори, дороги. Хоча основний об'єм ремонтних робіт вже завершений, але все ж таки на деяких прибудинкових територіях, у дворах досі тривають ремонти. Ви, наскільки я знаю, робите ранкові об'їзди досить часто. Розкажіть, будь ласка, де яка ситуація, де ще тривають ремонти? Можливо, до кінця року, у зв'язку, звичайно, з погодою, але все ж таки, можливо, ще десь заплановано проводити капітальні ремонти?
Дякую. Значить, на сьогоднішній день ми можемо говорити про те, що вже повністю завершений капітальний ремонт в 302 дворах. Це повністю зроблена прибудинкова територія. Також капітально відремонтовано більше 23 покрівель, 10 міжквартальних проїздів, 27 ліфтів, встановлено 45 дитячих майданчиків в дворах багатоповерхових будинків. Обсяг робіт значний, роботи не робляться хаотично, тобто є певний план робіт, який був складений на початку року, і протягом року цей план робіт виконується. По мірі того, якщо у нас є можливість додаткові кошти дофінансувати, то якісь об'єкти довключаються. На сьогоднішній день тривають ще роботи в 13 дворах, тобто ще щонайменше 13 дворів будуть капітально відремонтовано. Незважаючи на те, що зараз є тимчасове погіршення погоди, все ж таки ми чекаємо ще тепліші температури і сухіше, як дасть можливість проводити ремонтні роботи. Крім того, є цілий ряд робіт, і в тому числі дворів, які заплановано виконувати в Бруківці. Тут нам, скажімо так, погода буде не особливо заважати ці роботи провести. Також зараз триваючі роботи по завершенню реконструкції вже останньої черги набережної Тропільського ставу, яка з'єднає острівок Закоханих з водонапірною башнею з пивзаводом. Крім того, тривають роботи по облаштуванню великого ігрового дитячого майданчика на Новому Світі, це поруч з Саганською горою. Завершуються роботи по облаштуванню універсального спортивного майданчика для всіх ігрових спортів в Березовиці, це поруч з 8-ю школою. А також такий майданчик буде ще збудований, завершені роботи на вулиці Купчинського. Крім того, на черговій сесії ми плануємо додатково виділити кошти, завершити повністю роботи по облаштуванню Циганки, тобто завершити роботи по капітальному ремонту проїжджої частини вулиці Білецької, тротуару. Ще цього року, ну, сподіваємося, що все ж таки погода нам це дозволить робити. Якщо брати досвід попереднього року, то минулому році, ще в грудні, ми мали можливість виконувати ті роботи, які стосувалися проведення робіт в Бруківці. Ну, таким чином ще цього року плануємо. Чи передбачена певна кількість дворів, яка кількість на наступний рік? Чи який відсоток, уже можливо, якщо взяти все місто, вже відремонтовано, а який все-таки залишиться, чи багато ще? Ну, була така думка, що кожного року кількість дворів буде зменшитися, але поки що практика показує, що кожного року все більше і більше дворів з'являється, які потрібно ремонтувати. Частина дійсно в дуже жалюгідному стані потребують ремонту. Частина мешканців ображається, тому що сусідній двір зробили, їхні залишили без уваги. Десь першу чергу намагаємося робити по тому принципу, зробити той двір, який в більш аварійному стані, той двір, де є більша кількість мешканців, де є більша кількість скарг, або є більша необхідність проїзду транспорту. Я думаю, що наступний рік, якщо все ж таки будемо мати такі ж самі фінансові можливості, такі ж бюджети, як в цьому році, то кількість дворів не буде зменшитись, тому що це є одна з філософій нашої роботи, тобто працюємо не тільки на загальноміській території, скажімо, це бульвари, сквери чи дороги, але в першу чергу і двори будинки, тому що це місця, де проживають тернополяни, і практика того, що ми це робили протягом останніх 4 років, показала, що це робота, яка необхідна. Ми бачимо висновки людей, ми бачимо думки людей, коли люди говорять про те, що не лише дорога центральна, але двір також для них є пріоритетом. Тому така практика буде продовжуватись і надалі. І це знаходить підтримку в депутатському корпусі, тому що більшість депутатів обиралися по конкретному окрузі, кожен з депутатів намагається, це правильно, зробити якомога більше дворів на тому окрузі, який за них голосував. Тому ця робота буде надалі продовжуватися. Добре, дякую. У нас є глядач знову на зв'язку. Доброго вечора. Слухаємо вас. Добрий вечір. Сергій Віталійович, я дзвоню з Максима Кривоноса 11. У нас така проблема. Зашивали шви на будинку, карнізи робили. І зараз все затікає до хати. Повну хаті води. Вся стіна все мокре. Кривоноса 11, так? Там куди звертати, що робити? Кривоноса 11.37. Добре, дякуємо вам. Я вам дякую за ваше звернення. Вже завтра буде доручення перевірити якість робіт, які проводили, тому що будь-які роботи ремонтні, які проводилися, є відповідний спеціалізований відділ технічного нагляду, який має дати оцінку проведення робіт і підписати акт про введення експлуатації, про готовність. Крім того, підрядники несуть відповідальність і беруть на себе гарантійні зобов'язання від 5 років і більше, скільки дають гарантію на проведення ремонтні роботи. Тому, якщо дійсно є така ситуація,
до вас звернутися, щоб ви показали свою квартиру, щоб було перевірити, чи є дійсно затікання, перевірити якість робіт. І за рахунок підрядника, який зроблений якісно роботи, ці роботи будуть зроблені по-новому. Відповідно, зроблені роботи для того, щоб компенсувати вам якісь ті втрати чи ремонт, які в вашій квартирі. Під час обстеження мостів і шляхопроводів міста спеціальна комісія виявила аварійний міст на вулиці Об'їзній. Це в районі вулиці Гайової. Для того, щоб запобігти трагедії, рух на цій ділянці обмежили і розпочали термінові ремонтні роботи. Розкажіть детальніше про роботи, які там уже проведені. Розпочинали ще в 2014 році, коли ми проводили обстеження мостів, такі обстеження робиться щороку спеціалізованими організаціями. У 2014 році ми підготували проектну документацію щодо реконструкції цього моста. Але тоді нас запевнили, що міст знаходиться в нормальному стані, в надійному стані, немає потреби в даний час витрачати кошти на проведення ремонтних робіт. Цього року ми отримали скарги від залізниці про те, що під час проходу поїздів була інформація про нібито обсипання з моста. Відповідно, була направлена спеціальна комісія для проведення перевірки. Дійсно зафіксували її аварійний стан. Коли приїхала спеціалізована організація, зафіксувала, що місце знаходиться в аварійно небезпечному стані, і були організовані роботи по припиненню руху. Міст зроблений з струнно-бетонних конструкцій. Такі конструкції вже дуже багато років не використовуються. В свій час, коли хотіли зекономити, то робили саме такі мости. Вони є дуже ненадійними, тим більше там достатньо великий рух транспорту. Власне, на мості два світлофори, які обмежують автомобілі, які постійно знаходяться. Крім того, іде рух потягів, які також додають вібрації. Після фіксації аварійності був обмежений рух по даному мосту. В Тернополі приїжджала спеціалізована проєктна організація з Києва, яка розробляє проєктну документацію по реконструкції, ремонту і будівництву мостів, кращих мостів, які в Україні. Вони їх обстежили. На даний час виготовляється проєктно-кошторисна документація для проведення реконструкції моста. Дана ситуація підпадає під категорію надзвичайної ситуації. Відповідно, міська і обласна надзвичайні комісії дали свої висновки, що дійсно є надзвичайна ситуація. Цей міст знаходиться на дорозі, яка фактично знаходиться на балансі міста, так? Але це є фактично частина міжнародної траси, тому що це частина об'їзної дороги, по якій йде сполучення всіх міжнародних і внутрішньоукраїнських рейсів. Крім того, йде сполучення потягів, які курсують не тільки по території України, а й за кордоном також, це ж міжнародне сполучення відбувається. Тобто все це дає нам право отримати кошти з державного бюджету на ліквідацію надзвичайної ситуації. Є подане відповідне звернення до уряду, воно вже зараз знаходиться в роботі. Зараз відповідні фахівці дають свої висновки стосовно підтвердження цього аварійного стану. І ми також виділили кошти з міського бюджету на замовлення проєктної документації. Дуже розраховуємо отримати все ж таки кошти з державного бюджету, тому що вартість ремонтних робіт буде достатньо великою. По попередніх підрахунках проєктантів це щонайменше 30 мільйонів гривень. А 30 мільйонів гривень – це 30 гарних дворів, щоб привести в порівняння надати. Тому ми дуже розраховуємо на те, що нам вдасться все ж таки на це витрачати кошти не з місцевого бюджету, а отримати кошти з державного бюджету. Ну, звичайно, якщо буде вимога про співфінансування, ми готові це зробити, але хотілося б якомога більше залучити коштів з державного бюджету. На даний час змінена схема дорожнього руху. Там є обмеження руху вантажного транспорту вагою понад 8 тонн. Є відповідні знаки, які встановлені на всіх в'їздах у місто Тернопіль. Більше того, знаю, що Асоціація міжнародних перевізників вже також це місто відмітила на своїх картах, і вони рекомендують об'їжджати, не їхати по цій частині. Хочу подякувати за підтримку тут в роботі працівникам патрульної поліції, які оперативно зреагували на наше звернення, які допомогли нам забезпечити і те, щоб проконтролювати обмеження руху і швидко оперативно провести зміну напрямку руху. Тобто тут лише подяка за їхню допомогу. Хоча дуже прикро, коли ти все ж таки стаєш свідком того, що стоять ознаки обмеження, а все рівно багатотонажна фура їде туди. Причому туди не їдуть порушниками, не є в більшості
а й міжнародні перевізники, тому що вони переживають, вони дотримуються правил, бо є дуже жорсткі міри покарання. І більшості це наші місцеві, або тернопільські, або з Тернопільської області, або з України перевізники, які везуть чи комбайни, чи буряк, чи будь-що інше. Але тут лише спільними зусиллями і нашими, і поліції ми зможемо це зупинити. Ремонт розпочнеться, коли будуть кошти, так? Ремонт розпочнеться, коли буде проєктно-кошторисна документація, тому що це дуже важливий об'єкт, і робити його сьогодні без належної проєктно-кошторисної документації буде невірно. Для цього зараз проєктанти працюють, роблять підні заміри і ґрунтів, і готують свої пропозиції, яким чином це має бути зроблено. Взагалі-то, за порадою тих же ж проєктантів, ми сьогодні роздаємо варіант, що це має бути не просто реконструкція моста, а хотілося б все ж таки спланувати зразу зміну руху на Гаївському перехресті. Можливо, це буде кардинально нова зміна, можливо, це з'явиться новий міст з такого плану, який знаходиться на вулиці Миколинецькій, який змінить повністю розв'язку, для того, щоб ми зняли проблему з розв'язкою там на 10-15 років наперед. І вивезти транспорт з автовокзалу через вулицю Гаєву і зробити там потужну розв'язку. Добре, у нас знову є глядач. Слухаємо вас. Доброго вечора. Доброго вечора, слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хочу подякувати нашому меру міста за то прекрасне наше місто, що він робить для нас всіх. І особливо за наш бульвар Петлюри. Він такий вже гарний, що з вікна просто любуюсь. І хай всі бувші мери Тернополя подивляться, як він працює. Я вам дійсно дякую. Я не голосувала за вас, я завжди була розчарована. А тепер ви в мене на першому місці, взагалі по всій Україні, мені здається. Дякую вам. Запитання у вас немає, так? Ну, я хочу, по-перше, подякувати за добрі слова. По-друге, якщо говорити відверто, то будь-які ці роботи, які сьогодні робиться, все покращує місце, яке відбувається, ну, в першу чергу, завдяки вам, шановні тернополяни, завдяки вашій і критиці, і завдяки вашій ініціативі, завдяки вашій підтримці. Ну і, звичайно, подяка всьому депутатському корпусу за цю роботу, яку ми разом робимо. Скажіть, будь ласка, ще ремонт дамби Тернопільського ставу, коли планують завершити? Також дуже складний об'єкт. Роботи вже не завершені. Ми завершили повністю ремонт гідротехнічних споруд. Завершили ремонт пішохідної частини, яка знаходиться. Зараз завершуються роботи проїзної частини правої сторони. Роботи вже є на завершенні. Трохи нас затримала та подія, коли там були, знайшли вибухонебезпечні предмети часів ще Другої світової війни, що в свою чергу зупинило роботи. Зараз невеликі затримки через погоду, але по наших планах, по тих розрахунках, які дають підрядники, я думаю, що до кінця наступного тижня роботи мають бути вже повністю завершені. Мова йде лише про першу чергу, тобто це ремонт лише проїзної частини моста і ремонт гідротехнічних споруд. Загалом проєктна документація передбачає ремонт цієї дамби, тобто це є проїзна частина, яка йде від моста і аж до наставної церкви. Вартість цих робіт надзвичайно висока, тому що це не лише проїжджа частина, це не просто змінити бруківку. Ця дамба, ця дорога виконує функцію підпірної стіни між озером і парком. Там є особливі вимоги до такої споруди. Загалом вартість проєкту була в цьому році на цю частину близько 22 мільйонів гривень. Оскільки в 2016 році ми змогли отримати співфінансування з державного бюджету по програмі з Фонду державного регіонального розвитку, ми отримали частково кошти на ремонт моста. По цій же програмі розраховуємо отримати частину коштів на наступний 2017 рік, для того, щоб ми не лише за ці кошти дали з міського бюджету, але мали підтримку з Державного фонду регіонального розвитку. Тому, якщо все лишиться без змін і буде діяти закон, який сьогодні передбачає, що об'єкти, які почалися в цьому році за кошти Державного фонду регіонального розвитку, є незавершеними, їх держава зобов'язана профінансувати в першу чергу в наступних роках, ну, це дає нам оптимізм, що ми зможемо наступному році відремонтувати повністю всю дорогу, яка з'єднує від моста до наставної церкви, разом з тротуарами, з пішохідною частиною. Будемо сподіватися на це. У нас є знову глядач на зв'язку. Доброго вечора. Слухаємо ваше запитання. Добрий вечір. Добрий вечір. Таке питання. Дуже приємно чути за благоустрій нашого міста Тернополя. Гарний благоустрій йде по масивах, східний, БАМ. А центральна частина міста, де візитна карточка міста Тернополя, де вокзал, вулиця страшна. І хотілося б почути, коли вона буде
дійсно красиво, де все ж таки приїжджають гості в Тернопіль, їдуть по цій вулиці, страшні, люди, вулиці Богдана Хмельницького, погано, знаєте, дивишся на цю вулицю, ніби вона кинута на призволяще від всіх. Дякую. Дякуємо вам за запитання. Дякуємо за ваше запитання. Звичайно, в кожного є свої параметри, що є красиво, що є страшне, але хочу сказати, що проїжджа частина на цій вулиці відремонтована добре для проїзду. Звичайно, що ми не можемо, на превеликий жаль, за один рік зробити ремонти всіх фасадів будинків і відремонтувати їх. Але хочу вас заспокоїти, що у нас планується в наступному році роботи по тих вулицях, які прилягають до залізничного вокзалу. В першу чергу це буде вулиця Чорноволика, з'єднує залізничний вокзал з театральним майданом. Сьогодні ті ж самі молоді ініціативні люди з групи «Урбанте», які робили нам проєкт «Циганки», вони сьогодні взялися спроєктувати власне цю вулицю. Сьогодні декілька варіантів, можливо зробити її повністю пішохідною, можливо вона буде частково рух обмежений, тільки по одній полосі. Тут тривають якби дискусії з архітекторами і з проєктантами, і з працівниками поліції для того, щоб ми не зробили заторів в центрі міста. Але в будь-якому випадку ця вулиця змінить свою зовнішність, вона стане набагато красивішою і безпечнішою, і там буде і проведена влаштовані велодоріжки, і нові пішохідні ділянки. І також буде вестись робота і по вулиці Богдана Хмельницького. Добре, у нас знову є глядач на зв'язку. Доброго вечора. Слухаємо вас. Добрий вечір. Слухаємо вас. Добрий вечір. Хотів запитати, як ви, Сергій Віталійович, ставитесь до повернення футбольного клубу «Нива Тернопіль» на центральний стадіон міста? Дякуємо. Я ставлюся позитивно до будь-яких футбольних клубів, які зможуть належним чином представляти наше місто. Якщо футбольний клуб «Нива» зможе знову ж таки грати в першій лізі або, дай Бог, в прем'єр-лізі, ми з радістю дамо можливість грати йому саме на центральному стадіоні. Добре, розкажіть, будь ласка, наступного тижня відбудеться чергова сесія міської ради. Найактуальніше питання, яке розглянуть депутати, які це і, зокрема, зміни до бюджету міста? Значить, планується цілий ряд важливих питань на черговій сесії. Одне з таких питань – ми створюємо в Тернополі спортивну школу з водних видів спорту на базі існуючої сьогодні, яка знаходиться зразу поруч за Циганкою. Тобто це вже буде міська школа. На цій же сесії ми будемо виділяти кошти на її утримання, і ми сподіваємося, що це буде таким черговим поштовхом для все ж таки розвитку водних видів спорту в місті Тернополі. Звичайно, головним питанням це буде звіт про виконання бюджету за 9 місяців. Ми можемо звітувати про успішне черговий раз, знову ж таки, перевиконання бюджету. І тут потрібно подякувати в першу чергу нашим підприємцям, нашим суб'єктам господарювання, нашим платникам податків. Основна частина, лева частина бюджету формується, власне, за рахунок дрібного і середнього бізнесу міста Тернополя. Тому за це велика слава вдячності вам. Ми передбачаємо, що сума перевиконання, яка буде розподілятися, це є понад 86 мільйонів гривень. Звичайно, зараз працюють фахівці фінансового управління спільно з депутатськими комісіями, спільно з різними управліннями міської ради для того, щоб врахувати всі пропозиції, врахувати першочергові завдання і правильно ці кошти розподілити для того, щоб ми могли протягом тих місяців, які залишаються, ефективно їх використати. У нас є зобов'язання, які ми повинні виконати, це в першу чергу дати заробітну плату вчителям, лікарям. Тому на це підуть кошти в першу чергу, хоча, знову ж таки, в цьому році це є прямий обов'язок, як і в попередніх роках держави і уряду, але оскільки коштів недостатньо, ми змушені на це виділяти кошти з міського бюджету. Причому для міського бюджету це значні кошти, це кошти десь, які приблизно в таких же обсягах, які ми витрачаємо на ремонт дворів, стільки ж саме віддаємо замість держави на зарплату лікарям, вчителям, але це є наші тернополяни, вони мусять також отримати зарплату. Я хочу сказати, що сьогодні, напевно, в області Тернопіль одне з небагатьох міст, яке вчасно виплачує зарплату бюджетникам, і вчителі в нас отримують необхідні виплати, доплати і допомоги, на відміну від багатьох міст. Отож, планується з тих 86 мільйонів спрямувати кошти, з них понад 25 мільйонів піде на потреби освіти. Це і на 8 мільйонів, з них 8 мільйонів на проведення капітальних робіт.
і заміну вікон, і ремонт дахів. Це багато. І придбання обладнання. Ну, в цьому році на потребу для капітального ремонту закладів освіти, для придбання обладнання закладів освіти вже було виділено 33 мільйони гривень. Зараз ми виділяємо ще 8 мільйонів. В попередньому році ця сума становила 17,5 мільйонів гривень. Це величезна сума, це великі кошти, але воно багато років не ремонтувалося. І навіть ті кошти, які ми виділяємо, все рівно ми чуємо далі звернення і від батьків, від керівництва навчальних закладів, що там є потреба поміняти вікна, там є потреба відремонтувати групу в садочку. Але по мірі того, як ми будемо отримувати кошти в дохідну частину бюджету, ми ці кошти будемо спрямовувати для потреб освіти. Тому 25 мільйонів на освіту, з них 8 на капітальні ремонти. 3 мільйони ми виділяємо для фінансування профтехосвіти. Знову ж таки, це структури, які не мають відношення сьогодні до міста, але ми по закону змушені їх утримувати. Охорона здоров'я отримує майже 9 мільйонів гривень, з яких 6,5 йде на виплату заробітної плати. Решта 2,3 мільйона на капітальний ремонт і на придбання обладнання для закладів медицини. Цього року ми хочемо облаштувати всі приймальні відділення наших медичних міських установ камерами відеоспостереження. Для того, щоб, ну, перше, це і питання безпеки, друге, це питання якості роботи лікарів, це питання, щоб не виникало зауважень потім. У нас були ситуації, коли людина покидала приймальний покій, потім не ставався нещасний випадок, тому ці всі випадки мають бути задокументовані, відеокамера мається фіксувати, в будь-якому випадку тоді можна визначити, хто був в даній ситуації неправильно себе повів. Також понад 40 мільйонів спрямується на потреби житлово-комунального господарства. Це ті ж самі ремонти доріг, ремонти дворів, завершені ремонти об'єктів благоустрою, які є у місті. 1 мільйон гривень планується передати на культуру, це на утримання парків, це на освітлення парку здоров'я. І 1,5 мільйона гривень піде для потреб спортивної галузі в місті Тернополі. Сподіваюся, що ми отримаємо підтримку депутатського корпусу. Сьогодні вже працювала бюджетна депутатська комісія. Попередньо є погодження. Зараз лише допрацьовують по окремих установах, закладах. Я думаю, що вже 21 жовтня ми зможемо прийняти ці зміни до бюджету і ще в цьому році ці кошти ефективно використати. Хоч до кінця цього року ще 2 місяці, але все ж таки міста України вже готуються до наступного 2017 року. Міністерство фінансів вже працює над новим проектом, над проектом нового бюджету. Ви, як голова бюджетного комітету Асоціації міст України, розкажіть, які зміни чекають на українців і тернополян, зокрема у новому бюджетному році, і як ви можете оцінити проект бюджету? Ну, насправді бюджет дуже важкий, дуже непростий. Непростий він як для країни, так і для міст особливо, тому що в цьому році Міністерство фінансів, за пропозицією ніж Міністерства фінансів, планують збільшити навантаження на міські бюджети. Тобто перший рік, коли почали більше коштів отримати бюджети міст за рахунок бюджетної децентралізації, одразу ці зайві доходи, напевно, почали різати око Міністерство фінансів і вже в проєкті бюджету передбачено, що додаткові витрати для громад міст. Тобто, починаючи з 2017 року, ми змушені будемо за рахунок коштів міського бюджету фінансувати повністю утримання і комунальні послуги, і енергоносії по всіх закладах освіти, в тому числі і школах, що раніше це мала робити держава, і також по всіх медичних установах. Тобто, логіка є такою, оскільки ці приміщення ваші, ви є власниками приміщень, ви їх зобов'язані сім'ї утримувати, це буде вас стимулювати економити, вводити енергоощадні технології для того, щоб менше витрачати з міського бюджету. Крім того, по закладах освіти передбачається, що держава буде фінансувати виключно зарплату педагогічних працівників. Ті, хто не мають статусу педпрацівника, на них держава коштів виділяти не буде, це будуть витрати, які лягати на плечі міського бюджету. У нас у закладах освіти працює близько 6 тисяч працівників. З них орієнтовно 30% – це люди, які є не педагогічні працівники, тобто це близько 2000 людей. Якщо проаналізувати всі витрати, які зв'язані з заробітною платою не педагогічних працівників, з оплатою енергоносіїв по освіті, по медицині, плюс профтехосвіту, якщо її все ж таки залишать за містами, то це додаткова нагрузка на місто десь близько 200 мільйонів гривень на рік.
Тобто це ті кошти, які могли бути спрямовані на розвиток міста, на придбання нових тролейбусів, на ремонти в школах, в садочках, чи на оновлення наших дворів або доріг, ми змушені будемо виділяти на отримання цих закладів. Звичайно, це є непросто, але ми чудово розуміємо з іншого боку, що сьогодні країна знаходиться в стані війни, і ситуація в цілому по Україні є непростою, і десь, напевно, треба відноситись з розумінням до цієї ситуації, але все ж таки ми будемо намагатися, ми давали свої пропозиції від асоціації міст, від цих міських голів до уряду, які зміни ми просили внести, що врахувати. Ми бачимо, що є перші кроки на зустріч, зокрема, це стосується того, щоб списати заборгованість теплопостачальних підприємств перед газовиками, перед Нафтогазом, списати штрафні санкції, які нараховані ним, тому що вони виникли через те, що держава нам не компенсує в свою чергу різницю в ціні за газ. Є вже перша урядова постанова, яка передбачає реструктуризацію цих боргів і заборону нараховувати штрафні санкції. Тобто десь сподіваємося, що до прийняття бюджету ми зможемо знайти конструктивні домовленості з урядом, так щоб все ж таки і врахувати проблеми, які є в державі, і десь не сильно перенавантажувати бюджети громад міст, оскільки це стосується, якщо буде добре в кожному місті, в кожному селі, якщо буде успішно розвиватися кожне місто, кожне село, відповідно, буде успішною і країна в цілому. Хоча я хочу відмітити як позитив, що в цьому році ми вперше стали свідками того, що бюджет поданий, як це вимагає бюджетне законодавство, ще в вересні, а не як це було традиційно на Новий рік під ялинку. Всі мають можливість його проаналізувати, вивчити. Я думаю, що будуть враховані всі адекватні побажання, і будемо мати бюджет, який допоможе нам ефективно працювати в 2017 році. Добре, у нас знов є глядач на зв'язку. Доброго вечора. Ваше запитання, будь ласка. Ми слухаємо вас. Доброго вечора. Доброго вечора. Добрий вечір. Дуже дякуємо Сергію Віталійовичу за благоустрій Тернополя, ну і особливо БАМу. Сергій Віталійович, будь ласка, зверніть увагу на вулицю Тарнавського, особливо на будинок Тарнавського 4. В дуже жахідливому стані покриття асфальтне і під'їзд до самої 11-ї школи. Дякуємо вам. Дякуємо за ваше звернення. Ну, згідні з вами, що не всі будинки є сьогодні в ідеальному стані, не всі двори є, ми це визнаємо. І тому планували роботи навіть на найближчих 3 роки, де ми давали перелік всіх дворів, які підлягають ремонту. Ті двори, які не були ремонтовані в цьому році, вони в будь-якому випадку ремонтуватися в наступних роках. Як я вже говорив, це є нашим пріоритетом, тобто ми хочемо, щоб завершити повністю ремонт у всіх дворах. Стосовно заїзду до 11-ї школи, то ця проблема є відомою. Буквально вчора в мене була ще зустріч з директором школи, і ми також пробуємо зробити цей проїзд. Не знаю, чи вдасться зробити цього року, в зв'язку з тим, що є непевні погодні умови. Ми маємо план робіт, який вже був раніше запланований. Тому, навіть якщо це не вдасться цього року, то все ж таки, я думаю, що в наступному році ми зможемо цей під'їзд відремонтувати. Добре, якщо повернутися все ж таки до надходження коштів до бюджету, ви вже говорили про те, що чи не найбільшими платниками податків є підприємці. Нещодавно ви озвучили ініціативу автоматичного продовження договорів оренди землі для всіх сумлінних підприємців. І цю ідею підтримали громадське об'єднання підприємців. Розкажіть про це, будь ласка. Ну, насправді все просто. Сьогодні діюче законодавство нам це дозволяє робити. Мова йде про те, що коли будь-який суб'єкт господарювання, чи підприємець, чи юридична особа, чи фірма, чи фізична особа має в користуванні земельну ділянку, яку він взяв в оренду у міста, якщо він протягом терміну оренди не порушував законодавство, якщо у нього немає заборгованості на момент завершення оренди, то дати можливість їм автоматичному порядку продовжити діючі договори оренди. Тому що ні для кого не є секретом, для того, щоб продовжити договір оренди, є потрібно потратити дуже багато часу, оформити чимало документів, подати документи. Ті документи повинні пройти різнороду процедурні перевірки, потім комісії, потім сесія. Не завжди це вдається зробити з першого разу. І крім того, якщо таке рішення буде прийнято, це реальний крок, ще один для упередження будь-яких корупційних дій. Тому що суб'єкт господарювання знає, якщо він отримав земельну ділянку в оренду, його це стимулює дотримуватися закону, вчасно платити за неї. Якщо він це робить вчасно, без проблем, він знає, що він автоматично буде мати отримання продовження діючого договору оренди. І з іншого боку, це не дасть можливість будь-кому, чи з будь-кому, хто має відношення, скажімо так, до органів місцевого самоврядування, робити якісь зловживання стосовно цих договорів оренди.
це є усунення першого корупційного фактору, по-друге, це стимулювання до підприємців дотримувати законодавства, плюс це є ще один знак для суб'єктів господарювання, для підприємців, про те, що влада відкрита до бізнесу, влада буде сприяти чесному бізнесу. Нещодавно ми прийняли рішення про те, щоб зменшити розмір плати за пайову участь для будівництва, якщо буде проводитися будівництво виробничих споруд чи корпусів і створити знову робочі місця. Це був перший крок. Наступний крок – це зараз йде мова про те, щоб зробити автоматичне продовження договорів оренди. Надалі ми будемо говорити про те, щоб таке ж робити і по оренді комунального майна, якщо платник сумлінно платить, дотримується вимог законодавства, не порушує закону, дати можливість автоматично це продовжити. І це мало би бути добрим стимулом навіть для підприємців, які не зареєстровані в Тернополі, або які ще думають реєструватися саме в Тернополі і тут розпочинати свій бізнес. Тому що, власне, ще раз нагадую, що основними наповнюючими бюджету у нас є сьогодні дрібний і середній бізнес. Добре, у нас дуже мало часу до завершення ефіру. Я пропоную послухати ще одного глядача. Слухаємо вас. Доброго вечора. Запитання ваше коротко, якщо можна. Добрий вечір, Сергій Віталійович, в першу чергу. Добрий вечір. Хочемо подякувати за овочевий ринок біля приміського автовокзалу. І дуже гарно починався, були паркувальні місця і на самому ринку, і біля ринку. Але з часом так сталося чомусь, що особистості кавказської національності чи Середньої Азії понаганяли фур, повиставляли їх на дорозі, повиставляли їх на тому ж самому ринку. Поступово паркувальні місця щезли. Ми, як тернополяни, автомобілі припаркувати не маємо де. І починається все те саме. Торгівля на тротуари, знятий забор, Кавказ торгує. Все, дякуємо вам. Дякуємо за ваше звернення. Дійсно, є проблема, але ця проблема була тільки сезонною. Насправді, я думаю, що ви будете згідні, що цього року не було стільки фур, які стояли з кавунами попри ринок в Тернополі. Їх практично не було або не зупинялися в тих місцях, які сьогодні не належать місту, а є власністю районної громади, і ми на них не могли впливати. Стосовно вулиці Шептицького, вона була практично розвантажена для проїзду транспорту. Так, було менше парковок на території ринку, тому що для того, щоб забрати ці фури, для того, щоб не загромаджували проїзд, їм дали можливість заїжджати на територію. Ну, сезонні обставини, на жаль, так сталося. Розрахунок не був на те, що буде менше транспорту. Оскільки транспорту було більше, доводилось таким чином цю проблему вирішувати. Добре, розкажіть, будь ласка, допомогу у розмірі 10 тисяч гривень виплачуватиме Тернопільська міська рада військовослужбовцям, які вступатимуть на військову службу за контрактом. Коли прийняли таке рішення і на що ці кошти передбачені? Ну, оскільки сьогодні держава потребує контрактників, оскільки сьогодні йде мова про те, щоб припинити будь-які примусові мобілізації, а все ж таки держава є в стані війни, нам потрібно гарантія того, що наші кордони будуть захищені, оголошується постійний набір бійців за контрактом. І я розумію, що ці люди повинні мати якийсь додатковий стимул. Тобто, крім тих стимулів, які дає держава, ми вирішили зробити в місті додаткове стимулювання, прийняті відповідні зміни до програми підтримки військових формувань. Зараз будуть внесені зміни також і до бюджету, для того, щоб забезпечити їхнє фінансування. Згідно цих змін, ми будемо виплачувати кожному, хто підпише контракт на службу в армії міста Тернополі, 10 тисяч гривень разової допомоги для придбання, чи це буде предмет, який необхідний йому в армії, чи це буде для потреб сім'ї, але це буде ще одним додатковим стимулом. І хочу сказати, коли ми це почали озвучити, то все ж таки кількість контрактників почала збільшуватися в Тернополі. Ну, є об'єктивний фактор, бо є люди, які шукають роботу. Це є гарантована робота. Плюс то, що дає непогану заробітну плату держава, люди ще мають додаткову разову допомогу. Плюс чимало інших додаткових там соціальних пільг і переваг, які вони будуть мати в подальшому. Тому вважаю, що це рішення правильне. І сподіваємося, що кількість контрактників по місту Тернополі, які бажають служити, буде збільшитись. Тим більше у нас є в Тернополі розташована наша артилерійська бригада, за яку ми так боролися, яку нарешті ми отримали. І ми говорили про те, що нам розраховано в першу чергу для того, щоб служили саме тернополяни. І сподіваюся, що власне тернополяни і зможуть стати надійним кадровим потенціалом для наших військових формувань.
14 жовтня, тобто завтра, на свято Покрову в Тернополі урочисто планують відкрити і освятити пам'ятник Героям Небесної Сотні. Також я хочу проанонсувати про те, що буде урочиста хода з театрального майдану до площі Героїв Євромайдану. Розкажіть, будь ласка, про це, але дуже коротко, бо ефір закінчується. Ну, по-перше, завтра велике свято. Я вітаю всіх тернополян з передешнім святом Покрови. Нехай Покрова завжди охороняє наше місто, кожну нашу сім'ю і всю нашу українську державу. Завтра буде дійсно чимало різних заходів присвячених. По-перше, це День козацької слави, це День українського війська. В зв'язку з цим завтра в 12 годині відбудеться урочистості для посвяткування українського війська, яке відбудеться на театральному майдані. Після того військові спільно з цивільними мешканцями міста спільною ходою вирушать до площі Героїв Євромайдану. Вихід колони відбудеться в 12:45 і в 13 годині плануємо розпочати урочисте святкове відкриття пам'ятника Героїв Небесної Сотні, який вже облаштований. Тому хочу завтра запросити всіх тернополян, всіх небайдужих, прийти на 12 годину на театральний майдан або на 13 годину на площу Героїв Майдану, взяти участь в відкритті пам'ятника Героїв Небесної Сотні. Добре, наш ефір завершується. Я хочу подякувати вам за розмову, глядачам за те, що долучалися до нашої розмови, ставили запитання. Дякую і до зустрічі на каналі ТВ4. До побачення.